І чимало проблем в місті не лише в сфері пасажирських перевезень. Додає головного болю і житлово-комунальне господарство. І ледь не після кожної зливи проблем більшає. Так, на апаратну нараду сьогодні прийшли мешканці будинку по вулиці Генерала Карпенка, 42. Вихідні люди провели не надто радісно. Дощова погода призвела до замикання. За два вихідні дні комунальні служби так нічого і не зробили, аби виправити ситуацію. А між тим, будинку необхідний ремонт крівлі, заміна проводки, прочищення ливневих зливів тощо. Грошей на це в бюджеті, звісно, що не передбачено. В пріоритеті – будинки, де створено ОСББ. А жителі Карпенка, 42, цього і досі не зробили. Скоріше всього, в вашому домі криша починиться дуже не скоро. Об'ясню вам нашу позицію. От з депутатами зараз займаємося перерозподіленням бюджетних средств. Моя позиція, як міського голови, є список криш, які текуть в місті. Їх 800. Так или там сильно текут, не сильно текут и так далее. Есть первоочередные там крыши, которые крыши домов ОСМД. Моя позиция такая. В первую очередь нужно чинить дома с ОСМД. Есть очередь. И есть дом, который создает ОСМД. Так вот, он идет, выходит из очереди и становится в следующем в ОСМД. Моя позиция такая. Депутаты не знают, как разделить бюджет. Моя позиция простая. Нужно отдать все деньги на ОСМД, на ремонт крыш по программе 90 на 10.